Олексія Біловця призивають до Збройних сил України. Службу хлопець проходитиме у Кам'янці-Подільському. Думаю, контракт підписувати я не буду, а в армію я хочу піти, аби перевірити свої можливості. Петро Бородай до війська проводжає племінника. Я радий, що він виявив бажання служити і захищати нашу країну. Як в кожної людини нормально є, звичайно, переживання. І хочеться, щоб все було нормально і дочекатись, щоб прийшов живим, здоровим. Получив повістку, зразу прийшов в воєнкомат. І так, служити хочу, думаю, як найкраще, а там буде видно. Жителька Славути Людмила Грендач до війська проводжає сина. Звичайно, хотіли, щоб, може, не служив, щоб навчався, знаєте. Але доля так склалася, що йде в армію, він не був проти. Він знав, на що він йде. Тут словами не можна передати, звичайно, знаєте, як материнські, переживання як материнські, розумієте. Сама педагог і знаю, знаєте, кожну матір і... Кажу, переживаю. Служити, так, хочу, контракт теж, думаю над цим. Чому служити хочу, не знаю, нравиться мені ця вся обстановка. Призовників благословив священик. Обов'язок кожного чоловіка – захищати незалежність та територіальну цілісність держави, переконаний отець Дмитро Махота. Йде війна, але батьки відправляють наших дітей для захисту. І бачачи сьогодні, благословляючи їх, видно, які сміливі очі. Найбільше строковиків призвуть до Збройних сил України, розповідає Андрій Богданов. За кампанією призова осінь 2021 має бути признано всього на Захмельницьку область 582 призовника. Із них 272 до лав Збройних сил України, 300 до інших військових формувань. Із них 200 призовників до лав Національної гвардії, 85 до Державної прикордонної служби та 25 до Державної служби спеціального транспорту. Планове завдання призову Хмельницького міського військового комісаріату – 110 юнаків, каже Андрій Богданов. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.